що Василь Ломаченко сказав би Путіну та росіянам? Олександру Усику погрожують надерти дупу та зашквар від WBA. Війна зачіпає усі сфери нашого життя, і спорт та бокс тут не виняток. Про все розповідаємо на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Вперед! 10 грудня відбудеться непересічний бій у суперлегкій категорії. В ринзі зійдуться екс-противники Ломаченка Теофімо Лопес та Хосе Педраса. Тео тільки зайшов у дивізіон і відразу поставало питання, а чи потягне він? Чи зручно в цій вазі йому? Поєдинок проти нехай посереднього Педро Кампи, але показав, що американець у порядку. Що під конкретного суперника він фактично нічого не змінив у своїй роботі, і його скілів вистачило, аби пройти Кампу. Зважаючи ще й на те, що цей дивізіон, суперлегкий дивізіон, він не є конкурентним, я думаю, що в Лопеса є всі шанси на здобуття поясів. По рейтингах Теофімо уже виводять під самий топ, для того, аби американець уже невдовзі дав прикурити тому таки Джошу Тейлору або Джеку Кеттеролу, як топам цього дивізіону. Проти Хосе Педраси я нічого не маю, але проти молодого Теофімо у свої 33 мені Хосе видається таким боксером, який уже не буде рости. Він уже перейшов через кілька категорій, він уже був чемпом у другій напівлегкій та легкій вагах. Думаю, що своєї стелі він уже досягнув. Тому у бою Педраси проти Лопеса я точно віддаю перевагу саме Теофімо. Як виглядає дно? Добрий вечір. Дівчатки і мальчики. Так, але й не тільки. Зокрема, про дно нам може розказати WBA, які вже офіційно санкціонували бій між росіянином Алексеєм Єгоровим і чемпіоном за цією версією Арсеном Гуламіряном з Франції. Етнічний вірменин Гуламірян не боксував 3 роки, Єгоров цілих 2. Але чомусь саме ці двоє будуть між собою оскаржувати титул WBA. Дно полягає в тому, що наразі адекватно було б відсторонити усіх росіян від спорту. І, зокрема, від виступів на найвищому рівні у боксі. І це вже вдруге саме WBA проламує дно за останній час. Адже Біволи Канело теж змагалися за пояс за цією версією. Проте, чесно, крузервейт зараз – це така собі історія. Відчувається те, що після відходу Усика з цього дивізіону, чесно кажучи, інтересу до крузервейту особливо не спостерігається. Про це також кажуть і смішні гонорари на конкретний поєдинок. $273 тисячі для чемпіона Гуламіряна і 91 для росіянина. На дупу Олександра Усика є претендент. What? Адже офіційний претендент за лінією WBO Джо-Джой заявив про те, що хоче вийти на Олександра. Це спонукає мені надерти дупу йому наступним. Я йду за титулами. Усик провів блискучий бій. Це був справді домінуючий, чудовий виступ. Він на це заслуговує. Я давно не бачив його віч на віч. Буде приємно його побачити. Я з нетерпінням чекаю проведення цього бою і побачу, як все буде. Я тимчасовий чемпіон WBO. Якщо він збирається битися з Ф'юрі, то це означає, що я стану повноправним чемпіоном. Я можу кинути виклик будь-кому. Я хотів би провести цей реванш. Це чудовий бій, я думаю, що я надеру його дупу. Джойс, вочевидь, не перший, хто хоче надерти дупу Олександра Усику. Мене в цій історії дивує от що. Він спершу дає такі типу полки промови, трошки з брудом, то десьо. А під час самого конгресу WBO підходить до Олександра, мовляв, «Сань, давай сфоткаємося з тобою». Певно, на заході так норм, як засіб привернення уваги. Але особисто мені це дещо дивно. Лайкос, якщо вас також такі речі дивують. Відбулася фінальна прес-конференція та битва поглядів Василя Ломаченка та Джемейна Ортіса перед очною битвою. Що я в ній побачив? Вася все як завжди. Доволі розслаблений, незакомплексований. Видно, що він відчуває, що підготовка пройшла добре. Все за планом, а сам він повертається битися в улюблений Нью-Йорк. Все класно. А от у Джемейна не все так однозначно. Особисто мені він здався доволі знервованим і невпевненим у собі. По-перше, він як прийшов в окулярах, так їх ні разу й не зняв, навіть при битві очі в очі. Можливо, є щось, що американець не хоче виказати у власному погляді. Друге – це голос. Тихесенький, майже тремтячий, дуже загальні фрази. Відчувається, що в такому психологічному стані він доволі затиснутий і не може видавити з себе щось цікаве, оригінальне. У американця не було противників і боїв калібра Ломи. Не всі можуть витримати це гідно. І що ж боксери наговорили на самій прес-конференції? Давайте послухаємо. Залишитися в Україні було простим рішенням, адже це війна в моїй країні, у мене вдома. Я мусив залишитися у моїй країні, з моєю сім'єю та захищати свою країну. Ти не думаєш про бокс, про своє майбутнє. Ти просто думаєш про збереження свого життя та життя членів своєї сім'ї. I continue on Russian explain, because it will be easily for me. Нічого собі. Припустимо. Далі пряма мова. Мой опыт, я не участвовал в бойових действиях, я принимал участие в территориальной обороне
в патрулюванні города в комендантський час. І як не дивно, це була чи не єдина фраза Ломаченка, сказана російською. Далі він знову перейшов на англійську. Моя думка, я не прихильник того, щоб когось силоміць переконувати в тому, що треба говорити українською мовою. Але в той же час, суто на мою думку, коли ти, українець, перебуваєш за кордоном, варто обирати з-поміж кількох мов. Це або солов'їна, або одна з мов міжнародного кола спілкування. І це точно не російська мова. Так-так-так-та! Раніше я бачив війну тільки по телевізору. Я поняття не мав, будівлі руйнуються, міста стираються з карти, люди гинуть. Я не міг сприймати це особисто, бо зі мною такого не траплялося. Це сталося в іншому місці з кимось іншим. А також Ломаченко розказав, як це було, коли ракета влучила за 800 метрів від місця його перебування. Я запам'ятаю цей момент назавжди, тому що там була вся моя родина. Я маю на увазі не тільки моїх батьків і дітей, а всю мою родину. Як я міг залишити країну? Я б не міг спати вночі. Я б не зміг жити далі, якби я це зробив, якби я втік. Ворог увірвався в нашу країну. Вбивають мирних жителів. Гинуть жінки і діти. Будь-який чоловік на моєму місці, будь-який справжній чоловік залишився б, щоб захистити свій дім. А між тим з'явився коментар Василя Ломаченка для видання Reuters. І там його запитали, в принципі, схожі речі, але до всього ще й спитали, а який його меседж до Путіна? Відповідь Василя була дуже короткою. Бог йому суддя. І вже після прес-конференції Василю поставили теж питання, а чи буде якийсь меседж, скажімо, до Путіна? Його відповідь з перших уст. Такий вопрос і таке обращення. Я, чесно говоря, не вижу смысла. Очень много звезд, очень много людей обращалось в самом начале войны и к россиянам, и к Путину, и к тем людям, которые пришли в нашу страну с войной. Но мы, как видим, ничего не поменялось. Я не хочу быть той говорящей головой, которая просто сотрясает воздух и говорит о том, что Путин такой, Путин всякой, русские такие, там, уходите. Ну, это ничего не изменит, это ничего не поменяет. Мы все это прекрасно знаем. Что я еще знаю, это то, что много людей в России, тех людей, которые против того, что происходит, против того, что мы воюем друг против друга. Ну и, как мы видим, никто не может повлиять на головнокомандуючого з тої сторони. Якщо хочете мою думку, акцентую, суто мою думку, не догму, повернутися додому під час війни, аби стати до лав територіальної оборони – це гідний вчинок. Відмовитися від поєдинку проти Джорджа Камбосуса, одного з найголовніших боїв у житті – це також сильно. Але казати про те, що звернення до росіян чи то Путіна – це просто колихання повітря – тут я не згоден. Вдумайтеся, що Ломаченко є найбільш популярним українським спортсменом у світі із понад 2 мільйонами аудиторією в Інстаграмі. І як ви вважаєте, чи є серед цих 2 мільйонів росіяни? І чи є серед них ті, хто поперли на Україну буквально військовою агресією? Я вважаю, що є. І чи міг би Василь записати ті чи інші меседжі для них? Для росіян, для військових, які йдуть війною? Міг би. Чи можна завдяки своїй медійності привертати увагу до війни в Україні? Збирати кошти на пікапи, дрони, снарягу? Або що? Та цілком можна. Важливо розуміти, що в сьогоднішній війні слово, себто колихання повітря, це зброя масового ураження. Та навіть банально, росіян роками зомбували саме словом. Тому говорити, діяти в такий спосіб, тобто словом, це також важливий елемент контрпропаганди для нас зараз. Є коментар і Джемейна Ортіса, який буквально рік тому годився лише у спаринг-партнера Василю Ломаченку. Тому для нього такий бій – це справжнє кар'єрне зростання. Я завжди думав, що одного дня поб'юся з ним. Ще років 5 тому я думав, що ймовірно битимусь з Ломаченком. Тому я не здивований, що це сталося. Це лише частина процесу. Він був одним із моїх улюблених боксерів. Тоді я подумав, що якщо вважаю, що перебуваю на високому рівні, ваші кумири в якийсь момент стануть вашими суперниками. Тож я завжди думав, що стану бійцем рівня pound for pound. Він уже тоді був таким, і я подумав, наздожену його, і врешті-решт зустрінуся у поєдинку. Це буде дещо особливе. І врешті, бій буде вже на цих вихідних. Діліться своїми прогнозами. Чи пройде бій цю дистанцію? Та хто переможе? В якому раунді? Пишіть у коментарях. А щодо того, що себе представляє Ортіс, а також де та коли офіційно подивитися цей бій в Україні, все розказали у цьому от ролику. І до скорого, друзі!